повільним метелик 2 місяці тому пораненою взяли у полон бойовики. Василенко Лілія Геннадівна. Все, пішла. Давай, пішла. На колишніх бранців нетерпляче чекають їхні родичі. Пані Ліля, як там до вас ставилися? Пропоную нам випити за метелика. Принос ні сюди не є. 8-9 тижнів. Просто я рада за вас із душі. Це серйозно? Слухай, Лілька, можна заявити про воєнний злочин. Гатуха? Коли аборт? Я не думаю, що ти розумієш. Я пам'ятаю, як ти кричала. Я от один раз кричала. Лілі, я не міг тобі нічого зробити. Що це таке? Дві лімонки, Ксюха, Макар. Що ж? Ти не на війні.